Уженський національний природний парк – родзинка Закарпаття і своєрідний магніт для туристів. Майже 40 гектарів заповідного фонду з пралісами відноситься, згідно з рішенням ЮНЕСКО, до найбільшого у Центральній Європі польсько-словацько-українського міжнародного біосферного резервату. Проте останні роки замість розвитку і наповнення бюджету Великобрезнянщини заповідна локація занепадає і її реанімація на часі. Моє життя зв'язано із національним парком. Національний парк створювався у будинку мого діда. Мій батько працював у науковому відділі парку. Я бачив, як ця організація росла, як розвивалася. З'явився новий очільник, пан Біркович Віктор Іванович. На жаль, з цього моменту почалася така сумна історія національного парку, фактично почала занепадати. Хочу наголосити, що всі здорові сили Березнянщини, Ужанської долини підтримують призначення нового очільника Андрія Сойми. 5 травня 2021 року після конкурсного відбору призначили очільником Ужанського нацпарку Андрія Сойму, якому досі фактично не вдалося приступити до виконання своїх обов'язків. Ситуацію взяв під особистий контроль голова Закарпатської обласної ради. Олексій Петров каже, отримав сигнали, крім місцевого бізнесу, від європейських партнерів, адже парк межує із Польщею і Словаччиною, які готові розвивати територію. Також від міжнародних природоохоронних асоціацій, які хочуть вкладати кошти у спецтехніку для потреб парку, але не за даних обставин. Далі пряма мова. Ситуація, яка сьогодні є в Ужанському національному парку, відображає взагалі ситуацію на Березнянщині. Тобто відсутність розвитку, відсутність грамотної політики і стратегії, відсутність контролю і систематизації над надходженнями до місцевого бюджету. Ще це і територія свавілля, беззаконня. Якихось там, я не знаю, що це відбувається, але засілля якоїсь секти на люди, які не зовсім не мають, до речі, відношення до цього державного підприємства, да, або під впливом наркотичного або інших засобів ведуться настільки не то, що неадекватно. Я розумію, що це якісь проблеми зі здоров'ям. Тому не буду давати, хай вже там правоохоронці дають свою оцінку, бо зареєстрована достатня кількість кримінальних проваджень і за втрату печатки, викрадення документів, за незаконне захоплення адміністративних будівель. Чи ми живемо в цивілізованій нормальній європейській державі, чи це, як написав на своєму фейсбуці, вибачте, не хочу образити там інші регіони, Сомалі. Розвитку нацпарку бути, резюмував Олексій Петров. Попри ситуацію, бренд Великобрезнянщини останні 5 років активно розвивають бізнес, політика, громади. Якраз візитівкою Ужанської долини по праву вважається нацпарк. У 2016 році презентували регіон в Києві під гаслом «Рай на стику 3 кордонів». І зараз на часі відновлення довіри до підприємства, перш за все місцевого населення та іноземних інвесторів і партнерів. Налагодження співпраці з нашими закордонними партнерами, оскільки ми безпосередньо контактуємо з Словаччиною та Польщею, та ці відновлення цих партнерських зв'язків є однією з основних прерогатив нашого напрямку, нашої роботи. Потрібно відновлювати відносини з різними навчальними закладами, вищими, дошкільними, шкільними установами, посилювати партнерські відносини та співпрацю з природозаповідними фондами, які є на території нашої області, налагоджувати співпрацю з громадськими організаціями. Ужанський трейл – один із проєктів, що стане основою велоінфраструктури Великобрезнянщини. Найближчим часом реалізують у регіоні. Це система веломаршрутів із маркуванням, інформаційними табличками, аби туристи могли безпроблемно відвідати топові місця, ознайомитися з родзинками, залишити гарні спогади про край.